Вітаю, друзі, та запрошую в цей спеціальний для нас випуск, адже ми мандруємо Марокко, наша перша країна Африки. Тож давайте завітаємо в декілька мальовничих місць цієї неймовірної країни. У цій подорожі ми відвідуємо місто Касабланка, завітаємо до колоритного міста базару Маракеш, вперше у нашому житті піднімемося на повітряній кулі та прогуляємось по похилим стежкам Атласних гір. Запрошую разом з нами насолодитися цією колоритною країною Північної Африки. Своє знайомство з Марокко ми розпочали з міста Касабланка, що розташоване на березі Атлантичного океану. Це економічний та фінансовий центр країни. Населення міста становить приблизно 4 мільйони людей, що також робить його найбільшим містом країни. Касабланка – не типове туристичне місто, а справжній мегаполіс, який живе своїм ритмом. І хоча інтернаціональний туризм не дуже розвинений у цьому місті, тут є декілька цікавих місць, обов'язкових для відвідування. Справжнім серцем і гордістю Касабланки та одним із найвражаючих архітектурних творінь сучасного ісламського світу є мечеть Хасана II. Зі своїм 210-метровим мінаретом вона є другою за розміром у Африці та 14-ю у світі. Мечеть вміщує до 25 тисяч людей усередині та ще 80 тисяч на площі перед мечеттю. Будівництво здійснилося наприкінці минулого століття з пожертв громадян, і тисячі майстрів зі всіх куточків країни працювали над нею. Це одна із небагатьох мечетей, яка відкрита для немусульман, але візити здійснюються у певні дні і часи, з гідом, і, на жаль, нас не вийшло відвідати один з таких турів. Ще одним обов'язковим для відвідування містом у Касабланці є старий квартал, що знаходиться в хвилинах 15 ходи на схід від мечеті. Саме тут, на вузьких вуличках, ви відчуєте дух старої марокканської Касабланки. Блукаючи цим лабіринтом, можна зайти у зовсім не туристичні вулички та ознайомитись з життям касабланців. Тут грають діти. Торговці продають різноманітні продукти. Хочу відмітити, що за наші мандрівки ми по таким колоритним місцям ще ні разу не ходили. Дуже цікаво і незвичайно. І хоча мешканці кварталу дуже привітні, наша порада вам – уникайте провідників, які пропонують провести вас по цьому лабіринту. Адже ви обов'язково, ніби випадково, опинитесь у якомусь магазинчику чи торгівельному наметі з сувенірами чи спеціями, де вам почнуть наполегливо пропонувати придбати щось. Але такі відхилення від маршруту ні крапельки не бентежили нас, адже це також є частиною знайомства з містом, країною та культурою. І хоча базар старого кварталу Касабланки живий і колоритний, він за масштабом та енергією поступається базару у місті Маракеш. Але про це трошки пізніше. Місто Касабланка здалось нам дуже зручним та безпечним для пересування пішки. Мандруючи містом, ми мали згоду відвідати багато мальовничих площ та зелених парків та насолодитися контрастною атмосферою, де старовинне поєднується з сучасним. У місті добре розвинуте автобусне та трамвайне сполучення, яке покриває більшу частину міста. Ми декілька разів скористалися послугами трамваю. Зараз ми вирішили відвідати один з пляжів в Касабланці на Атлантичному океані і чекаємо на наш трамвай, щоб доїхати туди. В районі Касабланки знаходиться 4-5 великих пляжів, і ми вирішили відвідати найвідоміший з них – Айн-Діаб, що є центром відпочинку та розваг для місцевих мешканців та гостей міста.
Тут люди роблять пробіжки, грають у футбол, підкоряють хвилі океану чи просто насолоджуються прогулянками вздовж води. А ввечері тут можна поспостерігати за найкращим у Касабланці заходом сонця. Океан виглядає дуже привітньо, але вода тут прохолодна. Купатися не дуже приємно. Тому будемо так спостерігати, насолоджуватися видами. Ми непогано провели час на пляжі, прогулюючись босоніж по берегу Атлантики. Але якщо наступного разу у нас буде вибір, то ми, мабуть, оберемо тур до мечеті Хасана II. Під час нашої подорожі ми були вражені кількістю котів, яких ми зустріли на вулицях Касабланки та Маракешу. Тут вони повсюди – на ринках, вулицях, у парках і приміщеннях. Як виявляється, в ісламських країнах до котів ставляться з повагою, лагідністю і навіть побожністю. Їх не проганяють і часто підгодовують. Коти чудово вписуються у неспішний і теплий темп марокканського життя. Навіть при виліті зі Штатів до Марокко ми вперше в житті побачили, як власниця кота вигулює його прямо в аеропорту. Наші 2 дні у Касабланці пролетіли непомітно, і настав час вирушати до наступної точки нашого маршруту. Провели 2 дні в Касабланці, а зараз прямуємо до залізничної станції, щоб сісти на потяг до Маракеша. Щоб дістатися Маракешу, ми скористалися послугами марокканської залізниці, адже це один із найзручніших та доступних видів транспорту для переміщення між багатьма містами країни. На потягу навіть можливо дістатися від Касабланського аеропорту до центра міста, і ціна на квитки буде в половину менша, ніж ми заплатили за таксі при прибутті в Україну. Привіт! Це Сергій, який зараз монтує це відео. Поки ми чекаємо на потяг, хочу нагадати вам, якщо вам подобається це відео, ставте вподобайку, залишайте будь-який коментар під ним та підписуйтесь на наш канал. Дякую за перегляд. Час сідати у вагон. І хоча марокканська залізниця стверджує, що вагони обладнані кондиціонерами, вони ледве справляються з охолодженням вагонів під жарким сонцем. І особливо це відчутно, коли потяг вимушений сповільнити хід чи зупинитися. На марокканських потягах дуже комфортно їхати, коли вони їздять, але коли вони стоять і кондиціонери не працюють, а вони на сонечку, то стає дуже таке дискомфортно і спекотно у вагонах. Але незважаючи на ці маленькі технічні незручності, ми все одно рекомендуємо потяг, щоб дістатися Маракешу. Вам гарантовано сподобаються пейзажі за вікном, та у вас буде нагода поспілкуватися з місцевими мешканцями або з мандрівниками з інших куточків планети. Потяги між Касабланкою та Маракешем курсують 14-15 разів на добу. І квитки на них ви можете придбати онлайн, у касі чи автоматі на вокзалі. За 3 квитки другого класу в один бік ми заплатили приблизно $37. Шлях до Маракешу займає приблизно 3 години, і час у дорозі пролітає доволі швидко. І оце вперше на виході з потягу ми таки зустрілися з цією східною культурою, коли всі в одне місце пхаються і навіть не дають з потягу вийти. Думаю, що так буде швидше. У Маракеші вас зустрічає тепла сонячна погода, сучасна, світла та простора будівля вокзалу та водії таксі, які намагаються скористатися вашим незнанням міста та за $10-12, величезні по місцевим міркам гроші, швидко довести вас до готелю. Дивлячись на адресу готелю, вони роблять заклопотані обличчя, радяться один з одним, як краще дістатися туди. Намагаються пояснити вам, що ваш готель знаходиться на іншому краю Африки, хоча туди їхати хвилин 15. Тому ми вирішили спробувати вдачу та дістатися до нашого Ріаду на автобусі. Як виявилось, поїздка на місцевому автобусі не така вже й жахлива ідея.
Можливо, автобуси і старенькі, але курсують за розкладом, не переповнені, то у вас знову ж таки є нагода поринути у зовсім не туристичну атмосферу міста. І хоча маршрут пролягає по звичайним вулицям міста, для нас ця поїздка була яскравою подією. За вікнами автобусу кипить бурхливе життя міста, всі кудись поспішають, всіляко намагаючись обігнати один одного. Скоро ми прибули до одних із воріт старого міста та взялися за пошуки нашого Ріаду. І не без допомоги привітних місцевих все ж таки розшукали готель Ріад, в якому ми проведемо наступні 4 дні. Ось так нам перед тим, як видати ключі до кімнати, привітали нас традиційним чаєм з м'ятою. Як ви, можливо, звернули увагу, я декілька разів згадав слово «ріад», що з арабського перекладається як «сад», то означає традиційний марокканський будинок або палац із внутрішнім двориком-садом. Сьогодні багато таких ріадів перетворені на затишні готелі, де можна відчути справжню атмосферу Марокко. Багато ріадів в середньому дворику мають фонтан чи басейн, оточений багаточисленними деревами. Ріади мають 2-3 поверхи з 4-10 кімнатами та тераси на даху, з яких видно велику частину Медіни, старого міста. Ріади мають дуже автентичну та спокійну атмосферу, що кардинально відрізняється від шумних та пильних вулиць, від яких вони відгороджені своїми товстими мурами. Привіт. Заселившись у номер та відпочивши, вирушаємо на наше перше знайомство з Медіною, чи старим кварталом Маракешу. Але перед тим, як ми поринемо у лабіринт вуличок старого кварталу, короткий історичний географічний відступ. Місто веде свою історію з 11 століття, а назва Маракеш з арабської перекладається як «Земля Божа». Через природній теракотовий колір стін будівель та мурів місто також відоме як Червоне місто. Населення міста становить близько 1 мільйона людей. І саме місто складається з 2 основних частин – Старої Медіни та Нового Маракешу. Старий квартал займає площу у 7 квадратних кілометрів та є лабіринтом із більше ніж 6 тисяч вузьких вуличок та провулків. Деякі з них навіть не мають назви. Медіна обнесена 19-кілометровим червоним муром, який має близько 20 воріт. Неспішним кроком у нас займало близько 50 хвилин, щоб пройти від східного до західного краю міста. Це, звичайно, якщо постійно не відволікатися на намети з різноманітними товарами, спеціями та сувенірами. Навіть з картою і GPS-ом ми декілька разів губилися у цьому лабіринті. Вулиці кварталу наповнені туристами, мешканцями кварталів, велосипедистами та мотоциклістами. Чим далі від туристичного центру, тим більше затишними та аутентичними стають вулички, і ви менше зустрічаєте таких, як ви, туристів. В нашу першу прогулянку по Медіні ми вирішили до її центру, де розташована відома на весь світ душа старого кварталу площа Джамаа Ель-Фна. І хоча під час нашого візиту на частині площі проводились ремонтні роботи, нас глибоко вразило бурхливе життя насправді культурної перлини міста. Неможливо передати словами це жваве різноманіття та енергія базару. Тут в одну купу змішалися заклиначі змій, акробати, продавці соків, мешканці та туристи, а також дресирувальники диких тракторів. Як би мальовничо та енергійно не виглядала площа вдень, вночі вона магічним чином набуває нових кольорів. Намети продавців підсвічуються. З'являються продавці ліхтарів та мобільні кухні, танцюристи і співаки,
шукачі вдачі у азартних іграх. Залишив дружину на декілька хвилин, знімав нічний базар. І зараз ми з ліхтариком різнокольоровим. Клас. Площа оточена багаточисленними магазинчиками та ресторанами, і в деяких з них ми декілька разів зупинялися, аби насолодитися різноманітною марокканською кухнею. Нам до смаку прийшовся символ марокканської кухні – тажин, що одночасно є назвою для страви та посуду, в якому вона готується. Як страва тажин – це повільно тушкована страва з м'яса або риби, овочів, спецій і фруктів, які готуються на слабкому вогні кілька годин. Результат – надзвичайно м'яке ароматне м'ясо і густий соус, який буквально тане на язиці. Це дуже гаряче, але смачна курка з лимоном. Як позут, тажин – це глиняна тарілка з кришкою у формі конуса. Конструкція кришки збирає пару під час приготування і повертає вологу назад у страву. Завдяки цьому їжа ніколи не пересихає, а соус виходить густим і насиченим. Було цікаво спробувати ще одне традиційне блюдо – пастила з куркою, і замовив, а воно виявляється, що це такий пиріжок з куркою, а зверху цукрова пудра і кориця. Дуже незвичайна комбінація. Ну і звичайно, яка страва у Марокко без традиційного м'ятного чаю, що подають при будь-якій нагоді. Пам'ятаєте, як нас у Ріаді зустрічали чаєм? Його готують із зеленого чаю, свіжої м'яти та великої кількості цукру. Подають у високих склянках, заливаючи чай з висоти, щоб наситити напій киснем. Нам дуже сподобався ресторан Snack Toubkal, що знаходиться на південному боці площі. Коли будете у Марракеші, обов'язково завітайте сюди. За 5-6 доларів ви зможете скуштувати згаданий тажин, пастілу чи кускус. Хоча в багатьох місцях вулична їжа виглядала не менш апетитно, її відвідати ми не ризикнули. Навряд тут дотримуються високих санітарних стандартів. Майте на увазі, що у багатьох місцях кредитки не завжди приймають. Тому при подорожі до Марокко захватіть із собою готівку, яку ви зможете обміняти на місцеві дірхами та заплатити на базарі за смаколики чи сувеніри. На південь від площі вулички Медіни є домом для багаточисленних майстерень. Тут майстри шиють взуття чи роблять заготовки для нього. Створюють різнокольорові ліхтарі зі скла. Виготовляють та фарбують шарфи. Плетуть посуд з очерету. Роблять прикраси. З багатьох майстерень доньку просто неможливо було витягнути. Вона була готова годинами стояти та спостерігати за спритною роботою майстрів. З багатьох магазинів просто неможливо вийти, тому що вони тобі дають в руки, чи одягають тебе і починають торгуватися. І питають твою ціну, намагають торгуватися, щоб ти щось купив. Але все неможливо купити. Все дуже яскраве, класне, ручна робота, але просто очі розбігаються. Класний базар. Так, у магазині з різнокольоровими шарфами нас спочатку здивували загадками про справжній колір речовин, що вони використовують для фарбування шарфів. Потім дали приміряти та насолодитися м'якістю тканин, а потім дуже наполегливо пропонували купити їх. Те ж саме трапилось у магазині з сумочками. Дали у руки найяскравішу сумочку, а потім довго питали, скільки ми готові за неї заплатити. Товари дійсно цікаві та привабливі, але все купляти просто неможливо. Трошки бюджету треба залишити і на інші подорожі. Ще однією особливістю вуличок Медіни є величезна кількість мотоциклів, що доволі швидко носяться по цим вузьким вулицям. Пішоходам постійно треба бути насторожі та уступати їм дорогу. Вночі на цих вулицях дуже екстремально. Вони вузькі і мотоцикли просто носяться. Треба постійно ухилятися від них, щоб вони не збили.
Традиційно, у новому великому місті ми намагаємось знайти тур, що проводиться місцевими волонтерами, і Марракеш не став для нас виключенням. Зазвичай за такі тури платня символічна чи відсутня, але наприкінці, якщо вам сподобається тур, ви можете залишити чайові. Часто завдяки таким турам можна дізнатися щось нове та унікальне про місто чи його історію. Наш двогодинний тур розпочався у підніжжі відомої мечеті Кутубія, що була збудована у 12 столітті та є головною святинею міста і один із найвідоміших архітектурних символів усього Марокко. За законом, у місті заборонено будувати споруди вищі за мінарет Кутубії. Він є символом духовного центру міста та орієнтир, що видно далеко за межами Марракешу. Далі маршрут туру проходив по прохолодним тіністим стежкам у парку Лала Хасна, в центрі якого розташований великий фонтан. Парк є улюбленим місцем відпочинку для місцевих та туристів. Від саду наш гід повів нас до Медіни, і наш шлях проходив повз дві найвідоміші у місті брами – Агнаоу та Ер-Роб, яким нараховується більше 9 сотень років. Обидві мають багату історію та мали різне призначення. Агнаоу були входом до королівської резиденції. Ер-Роб пропускали у місто каравани з виноградом та фініками. Після брам ми знову опинилися у мальовничому лабіринті Медіни з його згадковою та кольоровою атмосферою. Ми навіть зустріли марокканського традиційного музиканта-співака Гнауа та під оплески групи зіграли декілька куплетів. Який тур по базарам Марракеша без візиту до однієї з аптек, де вам дають спробувати різноманітні спеції, чаї. Під час цього туру всередині туру нас за марокканською традицією пригостили чаєм, розповіли про магічні та цілющі властивості аргонової олії, розрекламували купу різноманітних спецій та парфумів. Треба володіти неймовірною силою волі, або піти з такого місця без чергової покупки. Ми дуже рекомендуємо такі види турів, адже завдяки ним ви завжди зможете дізнатись щось нове та цікаве про місто чи місцевість. Марракеш – це не тільки базар, але й доволі сучасне місто. То ми прогуляємося по центру, подивимося, як воно тут. Нова частина міста разюче відрізняється від Медіни. Просторі проспекти, впорядкований, але все ж таки трохи хаотичний рух, кав'ярні у європейському стилі, банки, сучасні магазини та офісні будівлі у стилі французького модерну та марокканського мінімалізму, а також просторі зелені парки. Відвідавши нові квартали, ми ніби зробили стрибок у часі. Настільки кардинально відрізняються лабіринти Медіни від просторих та сучасних вулиць нових районів. Цей, хоч і короткий візит, дозволив ще ближче ознайомитись з багатогранністю країни та міста. Як виявляється, ландшафт та сухий стабільний клімат в районі Марракешу робить рівнини на північ від міста ідеальним місцем для польотів на повітряних кулях. Згідно багатьох рейтингів, Марракеш входить у топ-10 локацій разом з Каппадокією у Туреччині та Альбукеркою у США. Тому ми не могли упустити можливість вперше в житті політати на повітряній кулі. Зазвичай польоти виконуються на світанку, коли вітер дуже слабкий та повітря рухається повільно та рівномірно. Наш день польоту розпочався з підйому о 5 годині ранку, 30 хвилин дороги до долини, де проводяться польоти, легкий сніданок з кавою та круасанами та довге очікування, поки вітерець не вщухне до безпечного рівня. Ми дуже переживали, аби польоти не відмінили, що інколи трапляється. Але в цей раз все обійшлося, та пілоти отримали зелене світло,
та команди почали готувати кулі до польоту. Цікаво було спостерігати, як спочатку кулі заповнюють повітрям за допомогою вентиляторів, а потім грілками його підігрівають. Також нас вразили розміри кошику, який вміщував в себе 17 осіб разом з пілотом. Цікавим був і метод посадки у кошик. Більшість пасажирів залізли у нього ще коли він лежав на боці. Адже після того, як куля нагрівається, буде дуже мало часу, аби застрибнути у кошик. І ось нарешті ми плавно і непомітно відірвалися від землі. Важко описати ті емоції, які захлинають вас. Ми злетіли. Дуже плавно. Легке хвилювання, яке було присутнє перед зльотом, змінилося відчуттям свободи та ейфорії. Наша куля була у авангарді, тому окрім неймовірних пейзажів з висоти, було цікаво спостерігати, як готуються до польоту інші групи. Політ проходить без будь-якої вібрації чи різких рухів. Вас оточує тиша, що інколи переривається звуком пальника. Під час польоту кулі здіймаються на висоту 600-800 метрів. Але заради різноманітності вони можуть летіти і доволі низько над землею. Пілот опустив кулю майже до самої землі і вздовж гори літимо. Дуже класно. Наш пілот майстерно пролетів над схилами пагорбів, маленькими поселеннями та садами. Яким би неймовірним не був досвід зльоту та польоту, процес приземлення є не менш цікавою, найдинамічнішою та складною частиною атракції. Пілот повинен мати на увазі багато перемінних, щоб здійснити м'яку та безпечну посадку, швидкість вітру біля землі та швидкість спуску кошику, рельєф та наявність простору для приземлення та багато іншого. Зараз будемо приземлятися, тому всім згрупуватися і сісти в таку позицію. Наш пілот майстерно за 4 дотики безпечно повернув кошик та її пасажирів на землю. Ей! Приземлилися. На землі на нас вже чекала команда, яка спритно склала кулю та завантажила кожик на причіп. Повернувшись на базу, ми отримуємо почесні грамоти, що засвідчують наш подвиг польоту на кулі. Відновлюємо втрачені калорії другим сніданком та повертаємось до міста. Попереду на нас чекав ще один, останній за нашу подорож, а не менш цікавий тур до водоспаду у підніжжя Атласних гір. Наступного дня ми приєдналися до популярної одноденної екскурсії, що поєднує природу, знайомство з культурою берберів та легкий трекінг. Вас на мікроавтобусі везуть у доліну Уріка, до маленького гірського поселення Стіфадма. І хоча від Маракешу до поселення приблизно 30 кілометрів, дорога туди займає декілька годин. Адже цю екскурсію позиціонують як культурний тур, під час якого вас підвозять до декількох наметів чи майстерень, де ви можете ознайомитись з різноманіттям виробів та, купуючи їх, підтримати місцевих жителів. Зупинилися на декілька хвилин в місті, де виробляють тажини і іншу кераміку, і нам
майстри розповідають, як вони обробляють з глини, потім обжигають і продають. Окрім гончарної майстерні, у нас також була зупинка у кооперативі, в якому розповідають про унікальні властивості аргонової олії та на мальовничому перевалі з наметами, сувенірами та верблюдами. Alright guys, 10 minutes for pictures in this panoramic view. Ми доїхали до чергової зупинки в дуже мальовничому місці, багато кафе вздовж гірської річки. І зараз нам ведуть нас на маленьку прогулянку пішу до водоспаду. Десь годину вверх, годину вниз. І вже по таким вузьким вуличкам через гірське село пробираємось. І ця стежка дуже зручно проходить, як ви здогадались, через ще один базар. І хоча підйом до водоспаду не є дуже довгим, але він проходить по похилим гірським стежкам. Тому у такі тури треба йти у зручному взутті та з чималеньким запасом води. Підйом на цей водопад досить таки автентичний і цікавий. І ми тут такі не одні. Сотні туристів піднімаються по цим стежкам, щоб насолодитися цим водоспадом. І підйом, і водоспад, без сумнівів, були автентичними. Але найяскравішою частиною прогулянки є стежка, що веде назад до поселення. Вона проходить на висоті 60-80 метрів над струмком, вздовж якого ми тільки що підіймалися до водоспаду. І як ви помітили, у неї зовсім немає ніяких поручнів чи огороджень. Така прогулянка однозначно не для тих, хто боїться висоти. По таким от стежкам гірським, по таким гірським стежкам ми давно не ходили. Там десь внизу водоспад. Повернувшись до поселення, групи часто зупиняються на обід у одному з багаточисленних ресторанів, які щільно розміщені на берегах річки Уріка, та зазивають відвідувачів різнокольоровими килимами та різноманітними меню. Це знак амазінів чи народів Бербер, які тут проживають в цьому поселенні. На цьому екскурсія зазвичай закінчується, та автобус прямує назад до Маракешу, розвозячи туристів по ріадам та готелям. Підійшла до кінця і наша подорож до Марокко. Звичайно, ця країна глибоко вразила нас поєднанням давніх медін, величних мечетей і живої культури. Ми знаємо, що цій країні ще є чим нас здивувати. Чого варті візити до пустелі Сахари чи до блакитного міста Шафшаєн. Тому сподіваємось ще колись повернутися сюди. Дякуємо за те, що провели свій час з нами у цій подорожі. До зустрічі у нових мандрівках. Що я хотів сказати? Забув все, що хотів сказати. Таке відчуття просто нереальне. Таке повільно, в повітрі пливемо. Над горами. Над горами. Перебили мене, але дуже класне відчуття, дуже класний атракціон. Ці повітряні кулі рекомендую.